Вітаю усім! Мене звати Сич, і сьогодні ми проведемо насичений день у Кракові. Отже, ми на головному вокзалі в Кракові. Як сюди добратися? Перший варіант – автобус і бла-бла-кар. Нормальний варіант, тільки пам'ятайте про корки на кордоні, які можуть тривати багато годин. Кордон! Другий варіант – потяг. Ми не будемо розглядати прямі, будемо розглядати ті, що йдуть до Перемишля, а потім з Перемишля до Кракова. Третій варіант – авіаперельоти. Знову ж таки, не будемо розглядати чартерні рейси і тому подібне. Будемо розглядати тільки лоукости. Отже, варіантів, м'яко кажучи, предостатньо. Що Ryanair, що Wizz Air літають з багатьох міст України у Краківський аеропорт. Четвертий варіант. Ну, коли у вас взагалі немає грошей, ви добираєтеся до кордону з Польщею, переходите кордон, шукаєте акційний польський бус за пару злотих і добираєтеся до Кракова. Усі матеріали, все, що я розказав, в деталях буде внизу в описі. Заходьте, дивіться і їдьте в Краків. Транспортна система Кракова створена для туриста. Тут ходять автобуси і трамваї. Разовий проїзд на 20 хвилин коштує 2,80, на 40 хвилин 3,80. Також можливі варіанти з проїзними. Тепер дивимося на зупинку. Тут є табло, на якому написано, що буде їхати і коли. Номера, бачите там, трамваїв і автобусів, які їздять. Якщо вони виділені чорним, це означає, що цей автобус їздить також вночі, що є дуже зручно. І сама по собі зупинка – це велика-велика інформаційна дошка, з якої можна взнати все і про все. Купити квитки можна отут, а можна всередині. Ідемо, я покажу як. Отже, вибираємо одиночний квиток. Зона 1. Це є середина Кракова. 20-хвилинний квиточок. 2,80. Продовжуємо. Якщо треба змінити кількість людей, тут в кутику змінити кількість квиточків. Окей, все, ми вели, а тепер годуємо його. На, ух. Один квиточок, другий квиточок, третій дай. Не забудьте обов'язково закомпостувати квиток за допомогою ось такої жовтої коробки, бо інакше можете отримати від злого кондуктора чи малий штраф. Окрему увагу хочу приділити додатку, як доїхати. Це прям таки палочка-виручалочка для людей, які користуються громадським транспортом в різних містах Польщі. І зараз я розповім чому. Усе дуже просто. Вибираємо місце призначення, втиснемо кнопку пошуку маршрутів. А додаток вам показує орієнтовний час прибуття та висвітлює обраний маршрут на карті. Серйозно, люди, користуйтесь цим додатком, тому що Google Maps мене декілька разів вже підводив в Польщі, а цей додаток ще ні разу. Отже, щодо проживання в Кракові. Нас приїхало троє, і тому цифри я дам для трьох людей. Отже, готель трьохзірковий з харчуванням зранку в центрі вам прийдеться дати від 90 євро. Тепер дешевий варіант – хостел. Хостел за трьох буде від 15-20 євро за добу. І лишається третій варіант, яким я дуже часто користуюся. Сервіс Airbnb – 30 євро за трьох людей, квартира, свої апартаменти з душом, з кухнею, зі всім. Майже в центрі міста. Ну і що? Звичайно, я не скористався. Ми починаємо знайомство з Краковом. Це є стара частина Кракова. Найбільша цікавинка для всіх туристів. Локацій тут просто море. Можна йти спочатку туди, потім туди, потім туди, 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 туди. Взагалі все рівно, як ходити. На кожному кроці ви знайдете щось цікаве на свій гаманець, на свої очі, на все, що хочете. І почнемо ми, звичайно, з головної площі. У нас дерев'яна 200 на 200 метрів. Не дивлячись на це, тут народу просто мільйон. А людей, які вам щось пропонують, ще більше. Самі подивіться. Конячки, музиканти, дядьки шабли, магніти, випічка, квіти, голуби, велосипеди в оренду, іграшки, кафешки, матрьошки, карикатурщики, велосипедисти, скейтбордисти, клоуни, зазивали, ходячі скульптури і лицарі. І все це тільки в день. Що тут вечором твориться, це взагалі окрема історія. Зараз ми зв'яжемося з нашим спеціальним кореспондентом. Так, Сич з майбутнього, слухаю тебе. Привіт, Сич теперішній. Ну що ж я можу сказати про вечірній Краків? Тут купа-купа розваг. Люди, які хочуть тільки національностей, роблять все, що кому заманеться. Одні співають, другі п'ють, треті танцюють. Одні ходять, кажуть, чи не хочеш марихуани. Другі ходять, кажуть, та, я хочу. Тут ходять ще дівчата, пропонують 5-10 і різне. Грає музика. Життя б'є ключем просто. Сидіть теперішнього? Дякую. Ну,
Ви самі побачили. А тепер починаємо знайомство. І з чого його ж почати, як не з високої точки, з якої можна подивитися все старе місто? Ратуша. Ми купили квиточок. 9 євро. Лізем наверх. Підйом не складний, проте потрібно бути обережним, щоб не гепнутися головою. По дорозі нагору ви зустрінете декілька виставкових зал, де можете перепочити і продовжити штурмувати вершину ратуші. О. І що? Тут мене чекав облом. Вершина ратуші – це невеличка кімнатка з трьома вікнами та годинниковим механізмом. В принципі, щось можна побачити. Можна побачити, що скоро буде дощ, наприклад. Дивишся на механізм, три вікна пластикових і все, обідно. Попереджені – значить озброєні. Майте на увазі, хочете лізти – лізти, не хочете – не хочете. У самому центрі площі Ринок розмістився, напевно, найстаріший ринок у Польщі. Колись це було місце, де продавали сукно, звідти й назва – сукенниця або суконні ряди. Сьогоднішні суконні ряди – це мека для туристів, охочих придбати краківські сувеніри, яких тут є на будь-який смак, щоправда, не на будь-який гаманець. У сувенірних крамницях на прилеглих до площі Ринок вуличках можна придбати аналогічні речі за більш демократичною ціною. Для прикладу, у нас є традиція. Кожної поїздки ми шукаємо та купуємо фігурку сича, як талісман нашої програми. Так от, у суконних рядах за малесеньку фігурку сича мені заспівали 60 злотих, а вартувало відійти 200 метрів на сусідню вуличку і вуаля, 20. Обзавівся червоним другом. День пройшов не так. Чуєте звуки? Це з Маріацького костелу. Ось він. Його просто неможливо не помітити. Є легенда про башти його. Чому вони різної висоти? Тому що два брата будували їх. Один брат, коли побачив, що другий випереджає, вив його, і одна башта лишилася нижчою, друга вищою. Туди можна зайти всередину, тому що там знаходиться найбільший вівтар в Європі. Але ми знов натрапили на таку чергу з туристів, що туди прийдеться нам відстояти, я не знаю, скільки часу. Зараз я дам нарізку зсередини, ви можете подивитися і зайти. А ми пішли далі. Справжнім скарбом Маріацького костелу є вівтар, автором якого є Віцквош. Це найбільший того типу готичний об'єкт в Європі, розміром 11 на 13 метрів. Вівтар налічує 200 дерев'яних фігур, найвища з яких сягає 2,7 метра. Костел розділений на дві частини – для вірян і для туристів. Відповідно, у костелу два входи. Один призначений для тих, хто прийшов сюди помолитися, а інший – для туристів. Тут за вхід беруть плату, але через цей вхід є доступ до цікавої усім вівтарної частини. Грюнвальдська битва і цей пам'ятник для поляків – символ свободи і незалежності, а саме перемоги союзних польсько-литовських військ над лицарями Тевтонського ордену. Пам'ятник спорудили на честь 500-річного ювілею битви. Головна фігура – польський король Владислав ІІ. Під ним – соратник короля – великий литовський князь Вітовт. А перед Вітовтом – убитий в битві ватажок тевтонських лицарів. Краківський барбакан – не тільки значна оборонна споруда, а й символ міста, який зображений на гербі Кракова. Барбакан зводився в першу чергу для оборони флоріанських воріт від удару гарматних ядер, тому товщина його стін сягає 3 метрів. Зараз у внутрішньому дворі барбакану постійно організовуються виставки, театральні вистави, лицарські турніри, спортивні змагання та інші культурні заходи. Капець. Будній день, а яблуко вже ніде впасти. До речі, це флоріанські ворота. Взагалі, в районі Старого міста цікавинок вистачає з головою, тож якщо маєте трохи часу, то можете ще відвідати, наприклад, підземелля ринку, Ягеллонський університет, парк Краківські Плянти, церкву Святої Трійці, костел Петра і Павла, Щепанську площу. Головне, як на мене, це лишити сили на інші цікавинки Кракова. Не поняв, цей малий щось купляє чи ні? Коротше, знімеш. Таша, обожаник, єден. Так, я беру обожанок. Це такий краківський бублик. Не можна тут побувати, його не купити. Ага. Батон цихівський. З маком. Ну, якщо ми вже заговорили про перекус, то не можна побувати в Кракові і не спробувати національного фастфуду – зап'яканка. Це хороший метод перекусити, не витрачаючи багато грошей та часу.
що це таке? Так, це Вавельський замок. А чого так багато людей? Так, вхід сюди безкоштовний. Вау. Вхід на територію то безкоштовний. А експозиції платні. Наприклад, якщо хочете попасти в королівські апартаменти, скарбниці і тому подібне, треба заздалегідь купляти квиточки, бо от ми знову прийшли і все по нулям. Правда, є експозиції, в які постійно пускають людей. Це є підземелля дракона і башта, в яких тримали злодіїв. Пішли. Вавельський королівський замок. Символ не тільки Кракова, а й усієї Польщі. Розташований на Вавельській горі в самому серці Кракова, який до 17 століття слугував королівською резиденцією для польських монархів. Зараз Вавельський замок в Кракові – це цілий архітектурний комплекс з чималою кількістю цікавих місць та експозицій. Каплиця Зигізмунда, королівські покої, Бернардинські ворота, ротонда Святої Діви Марії, Сандомирська вежа, Дім Вікарія, королівські сади, собор Святого Станіслава та Вацлава, аркадний дворик і ще багато усілякого смачного. Народу тут просто море. Ти мене фоткай. А тепер ти мене фоткай. Ні, а тепер ти мене фоткай. То просто капець. Колокол Зигізмунда. Є таке повір'я, якщо доторкнутися до нього правою рукою, то значить і буде вести в любові. Лівою рукою в бізнесі. А для самих хитрих, які доторкнуться одночасно, він не буде вести ні в любові, ні в бізнесі. Того я зроблю отак. Так, подивилися на колокол Зигізмунда, пройшли з катедрою. В катедрі знімати не можна. Ну, гарно там, в принципі, ну, народу. Дихати нічим. Йдемо далі. Прям як Вінні-Пух. Пройшли катедру. Всередині є ще поховання, склеп Шопена і Міцкевича. Ну, кому цікаво. А так, все, маршрут по катедрі завершений. Йдемо далі дивитися на різні цікавинки Вавельського замку. Башта, в якій тримали крадіїв. Якщо ти щось вкрав, тобі обрізали волосся. І люди можуть ждати з натовпу, що ти крадій. А що робити, якщо ти ще раз вкрав? Їм брали і відрізали вух. Що їм відрізали потім, я не знаю. Якщо ви вже пороздивлялися усі красоти Вавельського замку, то саме час відправитися в печеру дракона. Не безкоштовно. Потрібно купити квиточки в автоматі поряд з входом. Є легенда, що тут жив страшний-престрашний дракон. Розвод для туристів, звичайно. Але тут атмосферненько. 3 злотих воно коштує однозначно. Чесно кажучи, за той колокол ми заплатили 12 з людини. Так що мені потрібна велика піца і вітрова кола. Печеру дракона? Ні, я в зав'язці. Добре, чекаю. Прекрасно. До побачення. Замовим Uber-ом. Ой, блін. Ей! Блін, я його поламав. Тікаю звідси, бо зараз охорона мене накриє. Run. Я поприкалуватись хотів. Просто поприкалуватись хотів. А ось біля цієї купи людей. І сам дракон. Раз на 5 хвилин він робить так. Після того, як проходив весь центр, і ноги дуже болять і відпадають. Дуже класно ще пройтися. Можна сісти в одному з таких от корабликів, попити собі кавусі або пивка, або просто взяти булку і готувати лебедів з Вісли. Лебедів ми не знайшли, зато знайшли купу качок, не менш голодних, ніж леб. Знімаєш, поки нікого нема. Давай, швиденько. Ми зараз в районі Казимеш. Це старий єврейський район. Колись було окреме місце. На фоні стара синагога, найстарша в Польщі. Туристів, море. Чекаємо по 5 хвилин, щоб зняти якийсь репортаж. А то отак от ти стоїш, тебе так зносить. Так. Тут починається оглядин, тут є отзаді карта всіх цікавинок, які є в цьому районі. Приходите, дивитеся, кажете вау, і йдете гуляєте. Ми знаходимося в 20 хвилинах ходьби від Ринкової площі, отож добратися сюди зовсім не проблема. Казимеш був заснований в 14 столітті як окреме місто на півдні Кракова за указом польського короля Казимира III. З кінця 15 століття і до Другої світової війни тут проживала краківська єврейська громада, завдяки чому в районі зосереджено багато будівель єврейської архітектури. Зокрема, тут багато синагог. Синагога Попера.
Висока синагога. Називається так, тому що вона висока. Наступний чекін. Синагога Темпль. Єдина синагога, де прогресивні такі євреї дозволяли молитися жінкам. А в інших не дозволяли. Нимо наказали. Ні-ні-ні. Позаду мене синагога Купа. Редакція програми просить вибачення за те, що ведучий веде себе як рагуль. Зараз ми знаходимося біля синагоги Рему. Сюди можна зайти. Давайте попробуємо. За вхід до синагоги Рему треба заплатити 10 злотих. Тобі дають отаку от прекрасну ярмолочку. І можна піти подивитися на один з найстаріших єврейських цвинтарів. 500 років. Личаківський цвинтар у Львові має всього 250. Під час Другої світової війни кладовище було зруйноване і перетворене на звалище. Зараз цвинтар відновлено та приведено в належний вигляд. На багатьох саркофагах і плитах лежать камінчики. Стара єврейська традиція, знак того, що вони незабуті і відвідуються. Якщо хто боїться відвідин цвинтарів, то я б на вашому місці не хвилювався. Після усіх реставрацій, що відбулися, сьогодні це скоріше пам'ятник єврейської культури, ніж кладовище в звичному значенні цього слова. Ми біля старого єврейського ринку. Раніше тут євреї робили ритуальні жертвоприношення. Тепер же ж тут барахолка. Барахолка є барахолка. Ні додати, ні відняти. Якщо ви великий поціновувач антикваріату, ви можете затриматись тут на декілька годин. Але якщо ви звичайний зівака, як я, то вам все рівно буде цікаво пройтися поміж рядами і подивитися на історію, яка з часом стала товаром. Список Шиндлера – один з найвідоміших фільмів у світовій історії. Якщо ви його не бачили, то обов'язково подивіться. Фільм дуже важкий, але подивитися його має кожна зріла людина. Велика частина локацій фільму, що показують краківське гетто, знімалась саме в районі Казімеш. Прогулюючись у старому єврейському кварталі, ви точно побачите, що кожна друга будівля стара й обшарпана. Чого ж її ніхто до порядку не приводить? По закону, право власності будівель збереглося за попередніми власниками, тобто євреями, які жили ще під час війни і післявоєнний час. І, в принципі, в будь-який момент, навіть якщо ти власник, ніби формально тут, до тебе приходить попередній власник і каже: «Все, це моє». Тому ніхто й не береться робити ремонт. Зараз Казимеш – це такий собі туристичний район з зашкалюючою кількістю кафешок та хіпстерів на одиницю площі. На практиці, якщо пригублювати трішки глінтвейну у кожному закладі, біля якого ви проходите, існує дуже велика ймовірність просто не дійти до протилежної сторони району. Зараз в єврейському кварталі можна зустріти кого хочеш, крім корінних євреїв, які тут жили. І справа навіть не в Холокості. Справа в політиці Польщі 68-го року. У 1968 році всередині Польщі почалася цензура польської класики, яка була спрямована проти Російської імперії. У результаті під заборону потрапила п'єса Адама Міцкевича «Дзяди». Після цього відбулася студентська маніфестація, яку силою розігнали поліція, а у розпалюванні цих хвилювань було звинувачено сіоністів. За 3 місяці з подачі Компартії було проведено близько 100 тисяч антисіоністських зборів, у яких взяло участь близько 4 мільйонів людей. У результаті цієї кампанії кількість євреїв у Польщі знизилась з 40 тисяч до 5 тисяч. Тим, хто вже вважає Ізраїль за свою ойчизну, готові єстечми видати еміграційний пашпорт. Ну ось і все з єврейським кварталом. В принципі, він дуже маленький. І хватає годину-півтора, якщо ніде не залипати в ніяких закладах, щоб все тут обійти і рухатись далі. Зараз ми переходимо Віслу і опиняємося в самій страшній частині Кракова, його історії, а саме Краківському гетто.
Краківське гетто було одним з 5 головних гетто в Польщі, створене на території міста згідно з наказом гітлерівців у березні 1941 року. У відповідності до цього наказу усе єврейське населення повинно було переїхати в невеликий район Подгужжя. Територія гетто включала в себе 15 вулиць, на яких було розташовано 320 будинків, у яких розмістилось 15 тисяч євреїв. Як результат, в одній квартирі мешкало по 4 єврейські родини, а деякі жили прямо на вулиці. Ми знаходимося біля фрагменту стіни гетто. Саме ця стіна відділяла 15 тисяч євреїв від навколишнього світу. Зла іронія полягає в тому, що фашисти заставляли будувати єврейських полонених стіну від свого ж народу у вигляді надгробних пам'ятників, які стоять на єврейських цвинтарях. В ізольованому від інших частин міста перенаселеному кварталі панував голод. Незабаром в гетто почалися дії по депортації в табори смерті і табори примусової праці. У грудні 42-го року нацисти розділили краківське гетто колючим дротом на дві частини – робочих і неробочих євреїв. Близько 8 тисяч євреїв, визнаних придатними до роботи, почали перевозити в табір Плашув. В кінці кінців, у березні 43-го, почалась остаточна ліквідація краківського гетто. Стільці мають символічний зміст. Справа в тому, що коли людей висилали з гетто, з хати виносили усі меблі. А все для того, щоб люди не могли сховати ніде маленьких дітей. Одразу за площею героїв гетто знаходиться аптека під Орлем. Це історичне місце. Її власник Тадеуш Панкевич за часів, коли тут було гетто, добився від нацистського керівництва дозволу на ведення бізнесу тут. Але сам під прикриттям цього бізнесу безкоштовно роздавав євреям ліки, а також переховував їх тут від нацистів. Під час ліквідації гетто близько 6 тисяч визнаних працездатними жителів гетто А виселили в табір Плашов, і наступного дня на площі Згоди зібрали жителів гетто Б. Близько 2 тисяч євреїв, які вважалися непридатними до роботи, хворих, літніх, а також батьків, які не хотіли розлучатися з дітьми, було вбито прямо на вулицях гетто. Решту вивезли до концтабору Освенцим. Навіть після закінчення ліквідації есесівці обшукували покинуті будівлі, убиваючи всіх, хто намагався втекти від нацистської розправи. Оскар Шиндлер приїхав до Кракова вербувати робітників з гетто для свого заводу емальованого посуду. Ставши свідком жорсткої депортації євреїв, Шиндлер перейнявся співчуттям і симпатією до в'язнів, і згодом він почав докладати неймовірних зусиль, щоб врятувати євреїв, ув'язнених у концтаборі Плашов. На їжу, одяг, медикаменти для працівників заводу, а також хабарі есесівцям та вищому командуванню він витратив близько 4 мільйонів марок – усе, що в нього було. Оскар Шиндлер перевіз 1100 в'язнів з Плашова у місто Брінліц, де розміщувався побудований за його гроші табір, чим врятував їх від знищення в газових камерах. Саме ці 1100 в'язнів і склали його знаменитий список. При цій поїздці в Краков якось так карма склалася, що найкультовіші місця ми не попадаємо. Перше місце – це був Освенцим, в який потрібно записуватися онлайн. Навіть якщо ти не йдеш з групою, а просто хочеш безкоштовно зайти, тобі потрібно зареєструватися обов'язково. Я лишу посилання тут. Це ж саме стосується музею Оскара Шиндлера. Потрібно зареєструватися мінімум за 3 дні до того, як ти прийдеш. А ми тут всього 3 дні. Ось ми прийшли, нам дали отаку брошурку, сказали реєструйтеся на сайті, я також лишу описання. Пам'ятайте, музей Шиндлера та Освенцим – обов'язково попередня реєстрація на сайті. Інакше будете як ми, нічого не побачите. Ми продовжуємо рухатися на південний схід. Так склалося, що саме у цьому напрямку знаходиться більшість краківських цікавинок. Ми в пошуках старого австрійського форту. Відчуваєш себе Індіаною Джонсом? Капелюха бракує. І пльотки. І ми прийшли на стадіон. Насправді, усе ми правильно йшли. Форт знаходиться якраз навпроти стадіону. Заліз на територію форту. Здається, тут нема охорони і нічого. Шо? А, бля! Це семирогий восьмихрін! Бляха, яка страшна штука! Ой, йо! Треба взяти палку! Дві сюди! Дві сюди, семирогий восьмихрін! Давай! Йой! Ви бачили це? Страшна штука. Так, ладно, мені треба віддихатись. І забрати звідси ноги, поки він знову не виліз. Все, без зв'язку.
Рухаємося далі на південний схід десь біля 15 хвилин, виходимо до не дуже популярної серед туристів точки, яку б я радив не оминати. Звідси краки видно, як на долоні. Виліз на курган крак, майже виліз. Йому майже 2000 років. Ніхто не знає точно коли і хто його побудував. Але якби знімали передачу про РЕН-ТВ, сказали би, це побудували пришельці з планети Нібіру. Сильне заявлення. З цього місця відкривається просто бомбезний краєвид. Тут видно всі ключові точки. Щоб поціновувач закинутих локацій, я вам рекомендую відвідати бувшу шахту по видобутку вапняку, яка називається Лібан. Йдемо вниз, тут так страшно. Периметр копальні – суцільне урвище. Потрапити всередину можливо тільки ось такою стежкою, яка починається одразу за курганом Кракуса. Надгробні плити замість дороги. Це є частина бутафорії з фільму «Список Шиндлера». Може, пам'ятаєте отакі от кадри? В Лібані був відтворений концтабір Плашу, в якому відбувається більша частина сюжету фільму «Список Шиндлера». Ці стовпи – також частина бутафорії. Вони слугували огорожею концтабору. Це вже не бутафорія, і це вам не Спілберг. Тут була справжня шахта по видобутку вапняку. Тут працювало в часи війни дуже багато полонених українців і поляків. І за весь час тут пройшло цю шахту і померло більше 2000 людей. Крайньою пам'яткою по дорозі на південний схід Кракова являються руїни концтабору Плашов, про які ми вже неодноразово згадували. У наші дні місце, де колись розташовувався табір, майже нічим себе не видає. На тлі звичайних пагорбів і полів виділяються 4 окремих монумента пам'яті жертвам нацизму. Найбільший з монументів був споруджений на честь усіх, чиє життя обірвалося у таборі Плашов, а це близько 9 тисяч людей. Формально табором смерті Плашів не був. В першу чергу бранці використовували на промислових роботах. Проте рівень смертності тут був надзвичайно великий. Ув'язнені вмирали від тифу, голоду і, звичайно, нацистських куль. Розстріли, як поодинокі, так і масові, тут проводились сумною регулярністю, аж до самої ліквідації табору у 1945 році. А зараз ми, напевно, в єдиному місці в Кракові, де буде цікаво як отаким маленьким дітям, так і отаким великим дітям. Парк «Експериментаріум» імені Станіслава Лема. Тут фізика оживає і постає у вигляді різних штук і експериментів, які можна пощупати, побавитися з ним і побачити фізичні закони на практиці. Так, мене попереджали, що в мене може бути роздвоєння особистості. Ну що, бо так? Це якщо швидко, виходить біле, я помаленьку, йо, мене зараз змудить. Якщо ви побачите, що тут вилазить за фігура, пишіть в коментарях. А то я щось не бачу, що це за фігура. Викуси гравітація, я літаю. У мене є конус і гірка. Я його відпущу. Куди він покотиться? Вниз чи вверх? І о чудо! Точніше, о фізика! Вогонь! Тепер ясно, що означає доходить як до жирафа. Один-один. Deep Purple! Мозок думає, що коли ти тут тянеш, зображення має віддалитися, а насправді воно залишається на місці. Просто взриває мозок. Взагалі тут весело. Якщо ви просто будете в районі Краків-арени, маєте годинку, та, заскочте. Класно. Одна з цікавих речей, яка є біля Кракова і куди всі їздять, це є соляні копальні Величка. Про них знають всі. І приїхати в Краків, і не поїхати туди, значить ти... Поганий з тебе турист, одним словом. Заходимо ми на сайт, хочемо купити квиточки, і мені кажуть, гадайте що?
За 3 дні можна купити квиточки. Я такий, усе. А от і ні. Якщо ти за 3 дні не купив квиточки, можна прийти сюди в офіс, який знаходиться в старому місті, на вулиці Вільсна, 12А, і сказати, я хочу квиточок. І тобі дають квиточок. Ну, за гроші, правда. Ось і все. Завтра ми поїдемо в копальню і будемо копати. Невиспані ми добралися на кінець-то величку. Ось вона ця шахта. Знаходиться за 6 хвилин ходу від вокзалу. Як ж доїхати до вокзалу? 20 хвилин всього-навсього з головного вокзалу в Кракові. Як вибрати квиточок? Є такий додаток, називається «Єподорожник.пл». Ви вводите точку любого міста в Польщі, куди вам треба, і вам вийде, що туди їде. Електричка, автобус, звідки і тому подібне. Досить корисна річ, рекомендую. А ми йдемо в шахту. Не забуваємо показати квиточок, що раніше придбали у Кракові, і чекаємо. Переодягнувшись та обзавівшись усіляким спорядженням, яке видає звуки «дзинь» і «дзень», ми почали освоюватися у ролі шахтарів, що йдуть видобувати безцінну по легенді сіль. До слова скажу, що вам не обов'язково переодягатися у робочу робу та чіпляти на голову ліхтарик, щоб познайомитися зі світом соляної копальні поближче. Окрім шахтарської траси, у Вилиці є також туристична траса, яка швидше являється музеєм, у якому ви зрозумієте, що маючи соляну печеру, зубило і руки з правильного місця, можна створити речі, при виді яких ще у багатьох поколінь буде відвалюватися щелепа. Усе це класно, цікаво, але ось що я вам скажу. Якщо ви з тих, хто в дитинстві заходив на середину калюжі, щоб знати, наскільки та глибока, то вам точно не на туристичну трасу. Вам до нас. Ми зараз на глибині 60 метрів. Нас переділи, сказали, якщо щось кричати «сос» і пригнати голову. І ось так між нами, я би радив дотримуватися цієї поради. Одразу заміряємо рівень метану в шахті, щоб бути впевненим, що нам не буде ай-яй-яй. І йдемо. А точніше... Це просто отак, дітка. Вернувся на 30 років назад. Під час екскурсії ви матимете можливість підняти свої навики з деревопиляння, з мотузкоскручування, з воду з шахти відкачування, з на незрозуміло якою мовою читання, а для людей, яким потрібне психологічне розвантаження, тут є солодробильна терапія. Так от усім, от так от, всі, хто мене не любить, от, ото буде з вами, якщо ви не підписуєтеся на мій канал, то це я зроблю вам. Ха, я став добрий. На тобі, на тобі, на тобі. Якщо ви думаєте, що вас тут хочуть озадачити тільки фізичною роботою, то ви дуже помиляєтесь. Посеред екскурсії гід каже, що там десь захована карта, і вам її потрібно знайти. А потім каже, тепер ти гід. We are here. Exactly. And now you have to take us to Rzepki Chamber. Okay, so good luck. You're our tour leader. I'm the last person of the group. Okay. So... Watch your head. Be careful. Мені цікаво, мені за це заплатять чи ні? Скоріше всього ні. Приходиш, платиш гроші, а тобі ще гід каже, слухай, я чого-то сьогодні не хочу вести. Давай ти сам якось калачиком скрутився та й повів людей. Я такий, окей, watch your head. От халепа, 4G не тягне. Як тут люди почувалися, коли ти тут сам? Дивишся вперед, безкінечна пітьма, назад безкінечна пітьма. Групою заворожує одному, ай-яй-яй, страшно. Що-що, а у соляній шахті взагалі немає проблеми з сувенірами. Вони тут прямо під ногами. І кумі треба взяти, і от і на роботі хлопцям треба взяти, і тому дядьку, який мені позичав 10-ку, то родичам треба, і ото сусідам, ото все, вистачить. Береш 3 бутылки текілі. На цьому моя практика екскурсовода закінчується, і ми починаємо спускатися все глибше під землю. Зараз ми спускаємося на глибину 110 метрів. І побачимо саму стару шахту, яка тут є. Ліземо. Все, ми на рівні 110 метрів. Нікого нема. Тільки гори солі. Тут ми побавимося підривників. 1, 2, 3.
Ну, добре. В реальності вибух не такий пафосний. Але все рівно відчувається атмосферненько. А цікавинок все є і є. Здоровенна люстра з солі, яка захоплює дух. Прозора підлога, яка ще більше захоплює дух. І обвалена шахта, яка надихає звалити звідси пошвидше. Нічого вам не нагадує? Я Тім Ліндерман. Усе, екскурсія підійшла до кінця, ми зараз знаходимося в печері, яка 25 метрів висотою. Це треба бачити, серйозно. Не знаю, не сходіть в якийсь музей, не випийте пива, сходіть сюди. Тут дуже класна атракція. Якщо ти проявляєш ініціативу, ти відчуваєш себе частиною, справжнім шахтаром. Усьо. Далі тобі дають грамоту, де пишуть, що ти великий шахтар, молодець і т.д. і т.п. На цьому декількогодинна екскурсія завершується. Тепер треба звелички виїхати. Треба купити квиточок на головний вокзал. Single ticket, одноразовий на потяг. З одного кінця в інший кінець. End-to-end називається. 10.50 за трьох. Тримай. Лови, лови, лови. Все, чекаємо, поки квиточки друкуються. І будемо їхати в Краків. Все, прекрасно. Ну що ж, наша подорож Краковом добігає кінця. Тут, біля Краків Таурон Арени, в яку приїжджають виконавці з усього світу. Звук тут просто бомбезний. Набагато краще, ніж на будь-якому фестивалі або концерті в Україні. Я тут бував декілька разів і, чесно скажу, зараз я знову йду сюди на концерт. Ще раз нагадую, що усю інформацію, ні, не інформацію, ціле довідкове бюро, як самостійно організувати подорож Краковом, ви знайдете тут, внизу, в описі. Підписуйтесь, ставте отак от палець догори, поширюйте відео, допоможіть нам донести до людей, що самостійні подорожі – це більш ніж реально. Без вашої допомоги у нас цього не вийде. І пам'ятайте, життя коротке, світ великий, і ще так багато місць треба відвідати. Так що піднімайтеся і гайда до Кракова. Тепер ви не зможете сказати, а я не знаю як. Тому що ми вам розповіли. З вами був Сич. До відзення! Ставте пальці вверх і поширюйте, ставте пальці вверх і підписуйтесь, ставте пальці вверх, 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 вверх. Та-дам!